Таке враження, що він тут жив постійно. В нього такий обхід території, і не я його вигулюю, а він мене. Банан! Банан! Щасливий! Думаю, що вони швидко знайшли спільну мову. Бо вже коли Домініка йде, то банан теж скалить. Щоб ви просто розуміли вірність цієї собаки. Саша миється в душі. Банан в щілину заглядає. Що таке? Він нікуди не дінеться, і ти вже нікуди не дінешся.